Ну і яка ж сучасна кухня без посудомийної машини? Тож пропонуємо вам модель з відкритою панелью керування у білому кольорі 7-го покоління. Завантаженням на 14 комплектів посуду. Середній кошик регулюється за висотою. Також оснащена у нас 3D-піддоном для столових приборів. І містить у нас 10 програм миття, з яких є з особливих це Quick Power Wash, що буде мити вам посуд заощадливо, швидко та інтенсивно. Також є відстрочка старту до 24 годин, функція скорочення програми, інтенсивність у нижньому коробі та автодос.